Лучани масово скаржаться на відсутність гарячого водопостачання. Цими днями значна частина Луцька опинилась без цього комунального блага. В міській раді пояснюють, незручності зумовлені аварійно-ремонтними роботами. Коли відновлять постачання гарячої води – невідомо, бо у Луцьку, крім цього, відсутні ліміти на газ. Про це сьогодні йшлося під час оперативної наради. Оперативну нараду традиційно розпочали з обговорення комунальних проблем. У міській раді гарячий телефон від зварнень. Містяни масово скаржаться на роботу ДКП «Луцьктепло», розповіла директор департаменту ЦНАП у місті Луцьку Лариса Карп'як. За вчорашній період надійшло дуже багато дзвінків щодо відсутності гарячого постачання в житлових будинках. На даний час зупинені ряд бойлерних в місті Луцьку, і лучани також просять пояснити, чи буде відновлено подачу гарячого постачання в житлові будинки. Однак, коли відновлять гаряче водопостачання, чиновники й самі не знають, бо у Луцьку, кажуть, немає лімітів на газ. Справа в тому, що НАК «Нафтогаз» не дало номінації «Луцьтеплу», не дало номінації через низький стан розрахунків. Низький стан розрахунків відбувається через те, що держава не розраховується за субсидії. Нам ведеться робота, ми спілкуємося з Києвом. Муніципальна ж поліція разом із патрульними не на жарт узялась за паліїв. Бо в Луцьку перед Великоднем громадяни традиційно почали спалювати сміття. Проводиться посилена робота у сфері, що стосується спалювання рослинності, трави, побутового сміття, а також гілля по території Луцьку. За даним фактом, уже на даний момент складено 31 протокол, недопущено 24 правопорушення і проведено понад 70 профілактичних бесід. У Луцьку вже цього тижня повинна запрацювати урядова програма «Доступні ліки», анонсують у міській раді. Відповідно до неї пацієнти із серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою безоплатно або з незначною доплатою отримуватимуть медикаменти. Держава вже переказала на відшкодування кошти, а лікарі отримали список препаратів, які підпадають під цю програму. Наші вже лікарі загальної практики можуть виписувати ці рецепти. Нам надійшла вже цифра державної субвенції медичної – це 2 мільйони 789 тисяч гривень. Департаментом фінансів і бюджету підготовлено відповідне рішення, яке винесено на позачергову сесію. Між тим, ротації у керівництві обласного центру тривають. У відставку вчора подав ще один, вже четвертий заступник Луцького міського голови з питань діяльності виконавчих органів Андрій Киця. Щоправда, вже відомий і список кандидатів на усі вакантні місця. Мною запропоновано 4 заступника. Перший заступник – Недопад Григорій, який зараз працює на посаді голови Ківерцівської районної ради. Заступник Костянтин Петрочук Луцької міської ради, Григорій Постовіт, також депутат Луцької міської ради, і Олександр Очков, який на даний момент є начальником управління юридичної в Луцькій міській раді. Наприкінці наради чиновники пообіцяли до Великодніх свят завершити роботи з ремонту прибудинкових територій там, де вони нині тривають.